За версією слідства, раніше засуджений В'ячеслав Осетров – організатор злочинного групування, члени якого вимагали гроші у підприємця Григорія Ткаченка. У разі несплати погрожували йому та його сім'ї. Прокурор Олександр Шаповалов оголосив суду про зміну прізвища потерпілого у слідчих матеріалах з метою його захисту, а також надав протокол, у якому були розшифровані розмови В'ячеслава Осетрова і Григорія Ткаченка. Підозрюваний факт погроз відхилив. Захисник В'ячеслава Осетрова Володимир Марченко каже, у слідства немає доказів, що підтвердили б тиск та погрози з боку його підзахисного на адресу Григорія Ткаченка. Тут говориться про те, що є у Соколовського борги, які треба сплачувати. А які борги? Можливо, це борги за якісь виконані роботи або за якісь там матеріали, які необхідні для будування доріг. Про це тут не говориться. Тому це тільки видумка прокурора про те, що саме Осетров вимушує віддавати дороги. Конкретики в цьому протоколі немає. Прокурор Олександр Шаповалов висловив сумніви у правдивості заяви обвинуваченого, у якій В'ячеслав Осетров розповів суду, що Григорій Ткаченко заборгував йому гроші за посередницькі послуги при закупівлі будівельних матеріалів та палива. Обвинувачувач наполягав, щоб суд звернув увагу на покази потерпілого і розшифрування аудіозаписів. В цьому протоколі йде річ, йде мова про фактичну загрозу застосування насильства відносно потерпілого в разі непогашення боргу. Крім цього, будучи допитаним, потерпілий Соколовський повідомив, що коли відбулася ця розмова, слова «тебе що проткнуть», які сказали Осетров, супроводжували з демонстрацією ножа. Після розгляду всіх матеріалів суддя оголосила запобіжний захід. Клопотання слідчої особи по Миколаївській області Тарамущенка, погоджено з прокурором прокуратури Миколаївської області Шаповаловим про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Осетрова задовольнити. Застосувати на строк 28.02.2020 року до підозрюваного Осетрова В'ячеслава Валерійовича 11.07.87 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Повний текст ухвали буде оголошено о 10 годині 17.01.2020 року. На ухвалу протягом 5 днів з моменту її оголошення до Миколаївської апеляційної суду може бути подано апеляцію, подача якої не зупиняє дію ухвали. Володимир Степанов, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.